У вас є вологість в стопах? Трошки, да. Ми робили вам протезування колись. Угу. Як ви носили? Гарно? Не було ніяких там у нас зміни кольору, щось такого, ні? Скільки раз я робила вам? Один виробила, а потім ще раз перевстановлювала, а потім зняла. Знову сьогодні займалася. Угу. Ну, травма була, так? Да? Травма була. Ти що тут нагадаєш? Там? А як він після протезування був краще чи він не змінювався? Краще? Він зростав з ним? Ну, не такий виників був. Але все-таки так потрібно було продовжувати так робити, що не просто осінь, зима, а воно щось не до того. Ну ви нічого не капали, да? Нічого не робили?
У вас не болить нічого, ні? В куточках, ні? Все нормально? В куточках не болить? Ні? М? Ну, це що зверху, напевно. Такий він, звісно, вверх трохи. Зараз максимально відкрите взуття, щоб нічого вас не придавило зверху, бо і так він дуже випуклий. Зараз ще матеріалу трохи треба поставити.
Я не можу ще гладше зробити. Класно, мені подобається. Вам? Ну, вмієте.